сильно хочу на передову піти, але ніхто не пустить. Я таке діло. Щоб помститися за батька. Я цього сильно хочу. До міської ритуальної служби попрощатися з загиблим воїном 51-річним Юрієм Буряковським прийшли рідні та друзі. Батько загиблого Петро Буряковський каже, його син загинув 13 жовтня під час виконання бойового завдання. У мене два сина. У мене сини такі, ми їх, буду сказати, як воспитали, людьми хорошими. Принесли повістку, він не відказувався від цього. Він 11 лютого призвався, був бойовим медиком. Звання в нього було сержант, бойовий медик 128-ї окремої горно-штурмової бригади. За словами батька загиблого, Юрій Буряковський закінчив 11-те профтехучилище у Хмельницькому за спеціальністю токар. До війни працював на будівництві. Син загинув, каже Петро Буряковський, рятуючи побратима. 14-го числа вже був під Запоріжжям в районі Оріхова, Новоданилівка. Там і загинув. Ви знаєте роботу бойового медика? Ну, при штурмі він евакуював пораненого і в результаті підриву дрона. Альонка написала, що Юрчик загинув. Востаннє з кумом спілкувався місяць тому, розповідає В'ячеслав Ласюк. 1 жовтня я позвонив йому і він казав, що вони там якраз повертались там звідки стрільбище з якого чи що. Після цього вже нема зв'язку. Порядна людина, яка завжди весела, завжди усміхнена, завжди радий тебе бачити. Чудовий батько, чоловік. Хотів побачити, як дочки вийдуть замуж. У загиблого воїна залишилися мати, батько, брат, дружина і двоє доньок. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Михайло Жили, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.